Сильний народи нашої сильної країни. Сьогодні той день, коли знову і знову переконуюсь, наскільки далеко ми від Російської Федерації. Уявіть, вони там в Москві переполошилися через мої інтерв'ю російським журналістам, тим із них, хто може дозволити собі говорити правду. Коли журналісти вже готувалися до публікації нашого інтерв'ю, ми говорили з ними сьогодні в день, російське цензурне відомство вийшло з погрозами. Так і написали: вимагають відмовитись від публікації розмови. Це було би смішно, якби не було би так трагічно. Знищили свободу слова в своїй державі, намагаються зруйнувати сусідню державу. Зображають себе глобальним гравцем, а самі при цьому бояться відносно короткої розмови з кількома журналістами. Що ж, якщо така реакція, значить ми все правильно робимо, значить вони нервують. Мабуть, побачили, що у їх громадян виникає дедалі більше запитань до стану справ у їхній державі. Максимальний контраст, моя розмова з нашими улюбленими українськими телевізійниками, провів зум-конференцію з майже 500 наших медійників, які створюють телемарафон «Єдині новини». Вдячний їм ще раз. Хоча ми і були обмежені у часі, все ж таки доволі ґрунтовно поговорили. Відчувається, що усі дбають про Україну, дбають про нас з вами, дбають про наше майбутнє. Занотував собі багато запитань і пропозицій. Усі обов'язково опрацюємо. Сьогодні ж підтримав глобальний марафон заради миру в Україні, не тільки, до речі, телевізійний, ще й у десятках міст у всьому світі люди зібралися на підтримку нашої держави, приємно, на підтримку свободи, вражаюча кількість людей на площах Європи та інших континентах. І це надзвичайно важливо, бо коли люди на площі, політики вже не зроблять вигляд, що нібито не чують нас з вами, не чують Україну. Продовжу звертатися і до парламентарів інших країн. Тиждень планується дуже насичений з дипломатичної точки зору. Тож нікому не вдасться сховати український інтерес десь у політичних кабінетах або в бюрократичних лазівках. Нікому не дамо забути про наші міста, забути про Маріуполь та інші українські міста, які російські військові просто знищують. Все більше людей у світі на боці України, на боці добра у цій битві зі злом. І якщо політики десь не вміють йти за людьми, ми їх навчимо. Це основа демократії, нашого національного характеру. Знову хочу подякувати нашим людям в Херсоні, в Каховці, в Славутичі та інших містах, які не припиняють чинити опір окупантам. Якщо окупанти тимчасово зайшли в українські міста, це означає тільки те, що їм доведеться вийти. І тим феноменальним дурням, які намагаються співпрацювати з російськими військовими, я хочу нагадати, що вони і своїх-то кидають. Що ж вони зроблять з чужими зрадниками? Сказав би їм: подумайте, але знаю, що думати таким людям нічим. Інакше і зрадниками б не стали. Звичайно, будемо працювати на тижні заради нових санкцій проти Російської Федерації, проти їх агресії, які потрібні доки російські війська залишаються на території України. Попереду і новий раунд переговорів, бо ми шукаємо миру, реально, без затягування. Як мені доповіли, є можливість і потреби для очної зустрічі вже на території Туреччини. Це непогано. Подивимось на результат. Наші пріоритети у переговорах відомі. Суверенітет, територіальна цілісність України не підлягають сумніву, дієві гарантії безпеки для нашої держави обов'язкові. Очевидна і наша мета – мир і якнайшвидше відновлення нормального життя в рідній нашій державі. Збройні сили нашої держави стримують окупантів, а на частині напрямків роблять навіть кроки вперед. Молодці. Хоробрість наших захисників, те, як мудро вони поводять себе на полі бою, це настільки важливо, що жодних слів вдячності просто не вистачить. Але знову і знову я не втомлююсь дякувати кожному нашому захиснику, кожній нашій захисниці, усім, хто виборює майбутнє для нас з вами, для наших дітей, для нашого народу. Підписав укази про присвоєння звання Герой України 15 військовослужбовцям Збройних сил України, 3 з них посмертно. А також указ про відзначення державними нагородами 142 військовослужбовців Збройних сил України та 5 військовослужбовців Управління Державної охорони України. Підписувати, ви знаєте, такі укази для мене, скажу чесно, велика честь. Вічна пам'ять всім нашим героям, вічна пам'ять кожному, хто віддав своє життя за Україну, заради нас з вами. Слава
всім вам. Слава всім нашим героям. Слава Україні!